Мої вітання. Поруч зі мною зараз у студії знаходиться Станіслав Захаревич, голова Софіївської громади Бердянського району. І ми будемо говорити про життя в окупованій громаді, а також про ті проблеми, які нині виникають. Пане Станіславе, я вас вітаю. Доброго дня. Одразу розпочинаємо з того, що нині громада знаходиться в окупації. Яка ситуація там наразі? Чи мають змогу люди евакуюватися і чи, власне, виїжджають? На територію нашої громади російські війська вперше прибули 26 лютого. Але добре, що транзитом. У березні місяці було два блокпости, там знаходилися військові Росії та так званої ДНР. На даний момент постійної дислокації ворожих військ на території немає, але вони постійно проводять облави, постійно пересуваються територією та проводять терор місцевого населення разом з зрадниками, колаборантами та іншими категоріями населення. З території громади на даний момент виїхало близько десь 200 жителів, але це ще не набрало такого масового характеру. Але, як я розумію, що зараз розпочнеться нова хвиля еміграції з території нашої сільської ради, тому що терор посилюється. Так, наприклад, майже кожного дня мені повідомляють про те, що в селах проводяться облави, обшуки, шукають проукраїнських активістів, людей викрадають, затримують тимчасово, виписують якісь невідомі штрафи, б'ють, вимагають надати інформацію абсурдного характеру, якої, в принципі, немає. Розпочалося захоплення адмінбудівель, зокрема, вже в селі Зеленівка захоплено адмінбудівлю. Ситуація в цілому доволі напружена. Жителям виїхати з території дуже складно. Можу сказати це зі свого боку, тому що, наприклад, я не маю власного автомобіля, і мені доводилося виїжджати з перевізниками. Єдиний шлях виїхати з території, які окуповані нині загарбником, це з перевізниками. Це приватні перевізники, так, маєте приватні на увазі? Перевізники. Переважно є, звичайно, і волонтери, які готові зробити це безкоштовно, а в основному це певна плата. Перевізники, які беруть плату, це саме з місцевих, наприклад, чи ось плату доводиться місцевим жителям, які безпосередньо хочуть виїхати з громади, сплачувати окупантам на блокпостах? Ні, це сплачується самому перевізнику, а вже перевізники вирішують ці питання самостійно. Чи знаєте приблизно, які суми? Від 2,5 тисяч до 10 за одну людину. З урахуванням ось такої ситуації, що люди мусять сплачувати ті, хто хочуть виїжджати, чи є і та категорія населення, яка зараз повертається? Так. Є така категорія, яка повертається в силу різних причин, тобто виїхали наприкінці березня або на початку квітня, а є, наприклад, і внутрішня міграція. У нас, наприклад, чимало жителів проживають, це мешканці Бердянської громади або Приморської, тобто з міст. Так як на території нашої громади бойові дії не ведуться, то люди вважають, що територія більш безпечна. Тому різні види міграції зараз є. І у нас є населені пункти, де кількість населення значно зменшилась, а є навіть ті, де кількість населення зросла за рахунок повернення жителів із окупованих міст. Тобто, мовно кажучи, всередині громади курсувати між населеними пунктами можна? Так. Якщо так в цілому подивитися, яка кількість населення загалом громади складає і хоча б в середньому, який відсоток виїхав і який повертається? Ну, на даний момент населення громади складає десь близько 4 тисяч. Виїхало десь до 5% населення. В принципі, повернулося близько 30 людей, отак. Тобто певна частка повертається. Ті, хто виїжджають, їдуть переважно за кордон або в західні області. Власне, а яка ситуація, наприклад, з забезпеченням функціонування комунальних служб на території громади? На території громади знаходиться комунальне підприємство «Чисте село», яке займається питанням водопостачання, водовідведення, благоустроєм. Питання водопостачання та водовідведення, в принципі, проблем немає, самостійно повністю забезпечуємо ці потреби. В благоустрої доводиться звертатися за допомогою до підприємців. І по більшості населених пунктів, а моя громада – це 11 населених пунктів, нам йдуть на зустріч. Але є підприємці, які перейшли на бік ворога і активно допомагають насаджувати ворожу владу, шукають колаборантів і, відповідно, з цим є теж проблеми. Але, наприклад, за послуги комунальні сплачує населення, мають таку змогу? Так, близько 70% рівень сплати. Тому що на території нашої сільської ради пенсії видані за всі місяці. Тобто, починаючи за березень, квітень, травень, червень,
пенсії українські повністю видані. В червні абсолютній більшості, там невеличку частку не вистачило. Якщо вже заговорили, власне, про виплати, про грошові виплати, як щодо заробітних плат, зокрема, і працівників бюджетних сфер, чи є затримки, чи отримують вони свою заробітну плату? З приводу заробітної плати, всі нарахування та виплати проводяться своєчасно. Єдині, кому зменшена заробітня платня, це апарат сільської ради та її виконавчі органи. Всі інші структури отримують зарплату на довоєнному рівні. В учителів це 2/3 від посадового окладу, ну, тому що сума не дозволяє, скажімо так, та, яку дає держава, отримувати більше, а всі інші отримують середню заробітну плату, навіть за простій. А що з медичною сферою, власне, з медициною? Чи функціонують пункти медичні на території громади? Чи є лікарі? Чи, наприклад, лікарі повиїжджали і зараз населення не має змоги отримувати належне медичне забезпечення? На території нашої громади знаходиться 7 фельдшерських пунктів та 2 амбулаторії. Проблеми, які там є, були пов'язані ще і з довоєнними часами. В першу чергу це кадри. Але там, де були люди, які працювали, вони продовжують працювати і на даний момент. Щоправда, чимало з них зараз знаходиться у відпустках, і це справляє певний негативний відтінок, але загалом на території громади фельдшерські пункти, а також амбулаторії працюють, там надають відповідні послуги. Вторинної ланки у нас немає, ми користуємося послугами Приморської районної лікарні. Тобто, власне, зарплату лікарі отримують, і населення має змогу отримувати медичне обслуговування? Так, лікарі отримують зарплати, це через Національну службу здоров'я України. Виплачується вона через Приморський первинний центр медико-санітарної допомоги. А на заробітну плату фельдшерам та технічним працівникам, а також комунальні послуги оплачує наша громада. Ви на початку нашої розмови згадували про терор з боку окупантів. Чи відбувається нині залякування або, скажімо, такий пресинг саме на лікарів? На лікарів я вам зараз сказати точно не зможу, але по фельдшерським пунктам поки що таких випадків зафіксовано не було. Наскільки мені відомо, в медичній сфері це не настільки активно, як у сфері освіти, наприклад. Про освіту. Власне, оскільки вже вересень не за горами, як то кажуть, і треба готуватися до початку нового навчального року, власне, як плануєте його організовувати? Чи вчителі готові виходити на роботу? Чи, можливо, буде організована робота онлайн? І, власне, яка ситуація з тиском з боку окупантів? Оскільки знаємо, що, наприклад, в Мелітополі примушують вчителів працювати за російською системою освіти. Так, таке, на жаль, і зараз відбувається і в нас на території. Ми плануємо розпочати новий навчальний рік, так як це передбачено Міністерством освіти і науки України. Зараз розглядаються різноманітні варіанти у співпраці з обласною військовою адміністрацією, як це буде, чи очно, чи дистанційне навчання. Це вже буде узгоджено пізніше, відповідно до тих вимог, які ставить Кабінет міністрів та Міністерство освіти і науки України. Але ми намагаємося забезпечити підготовку до опалювального сезону, а також до проведення навчання в тих умовах, які є. Але, знову ж таки, вчителі наші готові працювати, хоча частина з них виїхала на неокуповану територію. Але от уже одна школа в нас захоплена і постійно здійснюється тиск. По вчителям здійснюють об'їзди подвірно, тиснуть на них. Деяким виставляють такі ультиматуми, або ви погоджуєтесь з нами працювати, або виїжджайте, а не в кожного є така змога. Є ті, у кого є, наприклад, хворі батьки або велике господарство, і це складає певні труднощі. Але загалом, поки що на території нашої громади освіта підконтрольна Україні цілком. А, власне, чи чинять тиск, окрім вчителів, можливо, на батьків, на школярів? Чи, от ви зазначаєте, їздять по безпосередньо будівлям, дворам вчителів, можливо, так і до батьків заїжджають і тиснуть, аби їхні діти йшли вже в школу за російською програмою? Ну, на даний момент на території нашої громади таких випадків не було. Школа захоплена, я, можливо, повторюсь, одна в селі Зеленівка, у зв'язку з тим, що там було призначено свого, скажімо так, назвемо його умовно, гауляйтера. І одразу після цього і були здійснені певні дії. Окупанти говорять людям про те, що ви будете навчатися українською мовою, якщо ви так бажаєте. Ми змінимо лише історію, а так буде українська мова, українська література, і викладайте українською мовою. Але люди в це не дуже вірять, і ми чудово розуміємо, що це брехня і абсурд. А українську історію вони ненавидять. Тобто є ще й пропаганда? Так, звичайно.
Власне, ви зараз знаходитеся в Запоріжжі. Як вам, власне, вдається керувати справами дистанційно, на відстані, безпосередньо не в громаді? Це доволі складно, тому що на території громади систематичні перебої зі зв'язком. Окупанти намагаються встановити свої мобільні оператори, плюс глушиться український зв'язок, тому є перебої. Я зв'язуюся зі своїми працівниками, а також небайдужими людьми, які знаходяться на території, розкривати їх не можу, які надають мені інформацію, а також допомагають здійснювати певні дії на території. Тобто таким чином дистанційно? Так, таким чином. В першу чергу це забезпечення виплати заробітних плат і також намагаємось вчасно передавати гуманітарну допомогу, хоча з цим є певні проблеми. Завдяки допомозі небайдужих людей, а також волонтерів з міста Запоріжжя, нам вдалося передати на місця ліки. І їх вже мають через фельдшерські пункти та амбулаторії роздати для населення. Це не так багато, але сподіваємось, що практику ми зробимо систематичною. Власне, якщо щодо гуманітарної допомоги, чи дійсно доходить, і, зокрема, ви зазначаєте ліки, що ще? Можливо, продукти харчування, можливо, якісь речі або побутова хімія. Що треба громаді? Дивіться, наша громада отримувала гуманітарну допомогу від обласного гуманітарного штабу у березні місяці. Тоді можна було направляти автобуси, транспорт для того, щоб її отримати. Ми направляли шкільний автобус, ми отримували памперси для дорослих, памперси для діток, дитяче харчування у великій кількості та продуктові набори. Крім того, двічі нам надавали ліки, це обласний гуманітарний штаб, а також центр допомоги та підтримки мешканців окупованих територій. І ми доставляли це на територію громади. На той момент втрати були невеликими, лише на одному з блокпостів окупанти забрали перев'язувальні матеріали. Потім у квітні ми теж планували направити свої автобуси, але гуманітарних коридорів не було. Далі 34 дні я перебував у російському полоні, відповідно, організувати цього не зміг. Заступників у мене немає, секретаря, в принципі, теж, тобто з керівництва громади я один. А після того, як вийшов з полону, змушений був виїхати до Запоріжжя. І зараз будемо намагатися доставити гуманітарну допомогу. Найбільш гостра потреба, знову ж таки, це ліки. На території громади аптек немає. Люди купують ліки в Бердянську, Приморську тощо, але там практично всі найменування російські, які продаються втридорога, а якість їхня значно гірша за українські ліки. Тому перше, що просять наші жителі, це допомогу з ліками. На цьому я і зробив акцент, і плюс їх, в принципі, легше фізично передати, так як це менший об'єм. А також є потреба і в продуктах харчування, особливо це для багатодітних, інвалідів. Але поки що поставки не налагоджені, так як, знову ж таки, є проблеми із перевізниками, із доставкою. І знову ж у місті Запоріжжя я поки що один, але сподіваюся, що найближчим часом ми зберемо свою команду, яка буде допомагати нашим жителям. Власне, ви вже згадали, знаємо, що 25 квітня вас викрали окупанти, ви перебували в полоні. Як довго там перебували? Як сталося так? Я маю на увазі, звідкіля вас викрали? І яка була мета? Що вимагали окупанти? Можливо, вас залякували? Можливо, хотіли схилити на співпрацю? Що саме? 25 квітня цього року, десь близько обіду, мені зателефонували з села Софіївка, це центр нашої громади, та повідомили про те, що представники так званої поліції шукають мене. Я в цей момент знаходився у себе вдома, я проживаю в селі Нергівка Бердянського району, і люди мене просили, щоб я, скажімо так, покинув територію тимчасово для того, щоб мене не знайшли. Але я все ж таки вирішив, що це буде неправильно втікати, тим паче вони мене все одно знайдуть, ми це чудово розуміємо. І вирішив їх зустріти. Тоді до мого дому близько першої години дня під'їхала машина, в якій знаходилося три представника так званої народної міліції. Це два були колишні працівники Приморського відділення поліції, які перейшли на бік окупанта, а також один представник ДНР. Вони від мене почали вимагати паспорт та дипломи про освіту, що мене дуже здивувало. Потім, після того, як я їм це, скажімо так, надав, вони почали мені пропонувати стати виконуючим обов'язки мера Приморська. Тобто об'єднати Коларівську громаду, нашу Софіївську, з містом Приморськ, і щоб я ними керував. В цей момент уже до мого будинку почали сходитися люди, жителі села, які побачили, що приїхала поліція, і розуміли, що це означає. Люди, скажімо так, почали
панікувати, говорити, навіщо ви приїхали, що вам треба. Представники окупаційної поліції дуже сильно нервували з цього приводу. Я їм повідомив про те, що я не маю наміру ставати мером Приморська ні в мирний, ні в воєнний час, незалежно від того, від якої влади. Я знаходжусь на території, моє завдання – допомагати жителям моїх 11 населених пунктів, чим я і займаюсь. Все інше мене не цікавить. Тоді вони запропонували мені проїхати з ними до Приморського відділку поліції. Знову ж таки, розпочався конфлікт з місцевими жителями, внаслідок чого вони почали, жителі захотіли умовно відділити поліцейську машину від мене, а також машинами перекрити виїзд від мого двору. Вони почали погрожувати, що не хочете по-хорошому, значить сюди прийдуть війська і пострадає ваше село. Я попросив людей відійти і сів до них в автомобіль. Потім вони мене відвезли до Приморського відділку, де зі мною протягом більш ніж 6 годин проводили роз'яснювальну бесіду, якщо так можна назвати. Запрошували представників окупаційної поліції, ті, які раніше працювали в українській поліції, і кожен з них намагався мене переконати в тому, чому я маю стати керівником Приморської та Софіївської громад. Далі, вже наприкінці після цього всього, зайшло двоє осіб в масках, які почали більш наполегливо мене переконувати в своїй аргументації. Я відмовився, після цього мені надягли на голову чорний пакет, зверху закутали курткою та вивезли, як я вже потім зрозумів, до міста Бердянська в колишню виправну колонію номер 77. І туди мене кинули на яму в карцер, де я і перебував 34 доби. Власне, а як вибралися? Чи був обмін? Чи просто, скажімо так, зайшли і сказали, ви вільні, йдіть? Це дуже довга історія. Я проживаю сам з матір'ю. Вона з наступного дня ж почала оббивати пороги всіх окупаційних інстанцій і в поліції міста Приморська, і Бердянська. Всюди вона намагалася пробивати те, де я знаходжусь, було дуже багато брехні. Представники окупаційної поліції говорили і про те, що мене там вивезли і до Криму, вивезли в ДНР, що мене хочуть поставити там і мером Маріуполя, навіть такі були абсурдні слова, про те, що в той день, як мене забрали, вони мене випустили близько 4-ї години, і я пішов невідомо куди, шукайте його самі, де хочете. На початку травня мені сказали про те, що на території в'язниці сказали про те, що за мною має приїхати Максим Кочетов, це самоназваний голова народної міліції міста Приморська, для того, щоб мене забрати. Але він не прибув, як потім мені сказали, передумали мене випускати у зв'язку з тим, що я надто дерзкий і ідейний. Потім взагалі було невідомо, чому так довго мене тримають. Знову ж таки, було багато брехні. Там ледь не партизанити почав, і звинувачення ледь там не гранати заховував і тому подібне. Але це все було доволі абсурдно. А потім, все ж таки, наприкінці травня, вони мене випустили, поставивши кілька умов. І в першу чергу я завдячую тому, що мене випустили, це наполегливості своєї матері, яка кожного дня їздила, це активні позиції людей, тому що коли я перебував у в'язниці, вони проводили облави по селам, і люди відкрито підходили, запитували, де наш голова, і пред'являли претензії, деякі навіть їздили до їхніх так званих організацій для того, щоб вимагати мого звільнення. І, в принципі, завдяки цьому я і вийшов. Стосовно обміну, наскільки мені відомо, від представників обласної військової адміністрації, а також моїх знайомих, мене Україна подавала на обмін, але та сторона тричі відхиляла пропозицію обміну. Ви згадали за умови, що вони вам поставили за умови. Що це були за умови? Перша умова – це мені було заборонено виїзд під страхом смерті і що мене ніхто не знайде. Друга умова – я не маю нічого поганого говорити на Росію або її представників чи союзників. І третє, я не повинен звільнятися. І це все під загрозою смерті. Тому що я їм вже, скажімо так, доведений до відчаю, я вже говорив просто, відпустіть мене, я звільнюсь і буду займатися, буду там просто сидіти вдома, лише не чіпайте мене. Ці три умови вони мені поставили,
і після цього мене випустили. Я сказав єдине, що я буду працювати так, як працював, під українським прапором, так як я представник української держави. Я давав присягу українському народові, і іншого бути не може. Вони вже махнули рукою, сказали, ну, коли прийде наша людина, тоді вона буде керувати. А після того, як мене випустили, все одно в спокої не залишили. Знову представники окупаційної поліції, а також так званої адміністрації міста Бердянська почали вимагати, щоб я з'явився в Бердянську мерію, знову почали висувати умови, говорити, що мені, вочевидь, було мало 34 діб в карцері, і знову шантаж, і я змушений був виїхати. Власне, після цього виїхали до Запоріжжя, допомагали самостійно, чи, можливо, хтось з волонтерів або місцеві допомагали виїхати? Мені допомагали і колеги, і просто небайдужі люди, тому що ситуація була доволі складною, і вони мені чимало людей допомогло, але озвучувати їх не можу. Я їм дуже вдячний і впевнений, що їм це повернеться в позитивному плані. Ви зазначали, що з мамою живете. Маму також до Запоріжжя змогли вивезти? Так, звичайно. Зараз, коли в Запоріжжі, то ви рішили все одно продовжити, оскільки ви голова громади, так? Так. Мене обирали люди, і я їх кинути не можу. Хоча зараз окупанти на території нашої громади говорять про те, що он вас бросив, он уїхав, йому все одно. Але тим не менше, заробітна плата виплачується, пенсії доставляються. Є деякі питання, які доволі важко вирішити, але ліки доставляємо. І стараюсь працювати, тому що кидати свою громаду в такий важкий час, я вважаю, буде неправильно. Так само я був одним із останніх голова, який покинув територію Бердянського району. Я був до останнього, хоча мене попереджали посадові особи органів державної влади і місцевого самоврядування, колеги, ще в березні місяці, щоб я виїжджав. Ну, але я впертий, тому чекав до останнього. А тепер уже вибору не було, тому виїхав і звідси намагаюся допомагати своїм жителям. Повертаючись, власне, до того, як керуєте громадою, ви зазначаєте, є якісь питання, які найскладніші. Що це, зокрема? Доволі важке – це питання соціального захисту. Тому що територія нашої громади обслуговувалась управлінням соціального захисту населення Бердянської районної державної адміністрації. І люди, які подавали туди документи, це на оформлення державної соціальної допомоги, виплати на дітей по інвалідності тощо. Зараз значна частина з них залишилася без цих виплат. У зв'язку з тим, що будівля райадміністрації захоплена, я так розумію, з архівами проблема, і саме в цьому плані проблема доволі серйозна. Але районна військова адміністрація, і ми працюємо над вирішенням цієї проблеми. Чи знаєте, можливо, чи зазначають жителі громади, повідомляють, що на території громади готується проведення окупантами, так би мовити, псевдореферендуму, і що намагаються людям роздавати паспорти з російським громадянством? У нас на території таких повідомлень не було, ні щодо псевдореферендуму, ні щодо видачі паспортів. Наскільки мені відомо, паспорти, пункт видачі російських паспортів знаходиться в місті Бердянську, але повідомлень про те, щоб наші жителі в цьому брали участь, немає. Знаю, що частина жителів купує російські сім-карти, у зв'язку з тим, що українського зв'язку просто немає або є доволі серйозні перебої. І оформлюють так звану допомогу від окупантів у розмірі 10 тисяч рублів. Допомогу, яка скроплена кров'ю українців. Власне, якщо говоримо про різні сфери діяльності на території громади, знаємо, що викрадають зерно безпосередньо із Бердянська, вивозять. Як на території громади? Чи є сільгоспвиробники? Чи вдається фермерам працювати? Чи, можливо, самостійно якось люди позалишали частину землі і якось намагаються оброблювати? Зараз найголовніше завдання для наших фермерів – це зібрати врожай і його зберегти. Тому що окупанти цілком імовірно, що можуть його викрасти або забрати за безцінь. А наші підприємці доволі серйозно вклалися фінансово. Це і посівні матеріали, засоби захисту рослин, добрива, паливо тощо. І плюс забезпечення продовольчої безпеки нашої держави навіть на окупованій території – це теж є пріоритетом. Але, як я сказав, на жаль, деякі підприємці перейшли на бік окупанта та активно з ним співпрацюють.
Якщо говорити, наприклад, про приватні земельні ділянки, де, можливо, чи є таке у вашій громаді, де люди вирощують овочі? Скільки знаємо, що з тимчасово окупованих територій намагаються вивозити овочі на продаж, але через те, що окупанти не пропускають, їх прямо там на блокпостах викидають. Як у вашій громаді з цим? На території нашої громади овочівництвом в промислових масштабах не займаються, але коли я виїжджав до міста Запоріжжя, я бачив у передмісті Васильівки багато тонн викинутих овочів. Це був і перець, це були і огірки тощо. І я зараз в місті Запоріжжя порівнюю ціни на фрукти та овочі, то на території нашої окупованій ціни значно нижчі, але нижчі з якої причини? Через те, що окупанти не дають вивозити на підконтрольну територію України вирощений врожай овочів та фруктів. А скуповують їх, знову ж таки, за безцінь, перепродуючи в Крим. Аналогічно хочу теж зазначити, вважаю, що це за потрібне, ціни от на території підконтрольній Україні значно нижчі, ніж ціни на непідконтрольній території. Тобто, особливо це засоби гігієни, різниця в 2,5-3 рази, продукти харчування, різниця майже удвічі. Єдине, що тут, я ж кажу, більш дорожчі овочі та фрукти, але за рахунок того, що окупанти просто не пропускають, і люди змушені викидати свій врожай, щоб він гнив, або віддавати їм за безцінь. Це ціни на українські саме товари, так? Чи трапляються випадки, що і окупанти завозять російського походження товари? На території нашої громади зараз більша частина товарів не українського походження. На превеликий жаль, це Росія та ДНР, ЛНР з цих територій. Абсолютна більшість. Чи назріває і чи може бути гуманітарна криза на території громади? Гуманітарна криза, в першу чергу, пов'язана з відсутністю ліків. Як я сказав, ліки є, але російського походження, знову ж таки, чимало з них не зовсім якісні. І в цьому плані така проблема є. Маємо ще буквально декілька запитань до завершення. Одне з них – це про підприємців. Ви вже неодноразово зазначали про те, що частина підприємців працює на території громади, частина перейшла на бік окупанта. Чи є ті, які виїжджають і намагаються працювати безпосередньо вже з підконтрольної Україні території? І, можливо, є якісь заходи підтримки для тих, хто лишається там, на території громади? На території нашої громади значна частина підприємців чекає повернення української влади. І вони сподіваються і вірять в те, що все буде Україна. І вони над цим зараз активно працюють. Але, на превеликий жаль, допомогти їм ми не можемо, тому що всі шляхи контролюються окупантами. І, власне, останнє запитання – це бюджет громади. Оскільки до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України це був один бюджет громади, яким він був, і що зараз з ним? До початку повномасштабної війни в нас бюджет був, звісно, в масштабах області доволі скромним, але ми показували доволі сильну динаміку і входили в топ-3 громад області, які показували найбільше зростання бюджету. На превеликий жаль, коли розпочалася війна, ці показники, звісно, впали. На цей рік у нас було дуже багато планів. Це і ремонти спортивних зал, капітальні ремонти туалетів в закладах освіти, капітальні ремонти покрівлі ФАПів, фасаду будинків культури, будівництво 2 дитячих майданчиків. Тобто плани були доволі широкі, масштабні, але війна це все, на жаль, перервала. Зараз надходження податкові доволі скромні, але вони поки що дозволяють забезпечувати захищені статті видатків. І плюс частина підприємців просто припинили виплачувати податки з тієї ж причини, про яку я називав перехід на бік окупанта. Якщо так подивитися в середньому, який був бюджет, я маю на увазі, яка сума до початку повномасштабної війни Росії проти України, і зараз наскільки велика дірка в бюджеті? З початку війни бюджет громади недоотримав десь близько 2,5-3 мільйонів гривень. І ця дірка зростатиме, скажімо так. І цілком ймовірно, що через місяць-другий нам доведеться звертатися за допомогою для того, щоб фінансувати захищені статті видатків. Але поки що ми спроможні самостійно їх забезпечувати. Пане Станіславе, я вам дуже дякую, що ви розповіли про те, власне, як відбувається життя жителів громади в окупації. Впевнена, що ще будемо повертатися неодноразово вже говорити про звільнену громаду і про те, як туди повертаються її жителі. Так, дякую вам за розмову. Впевнений, що все буде добре
І жителі нашої громади чекають на Збройні сили України, чекають на визволення, і все буде Україна. Дякую. Все буде Україна. Нашим слухачам і нашим глядачам хочу нагадати, що поруч зі мною зараз знаходиться Станіслав Захаревич, голова Софіївської громади Бердянського району. Говорили ми про життя в окупації. Залишайтеся суспільним.